Слушайте, кодір двічі одне друге, так що важко дуже. Так про ці картини розповідає їх автор Борис Негода. З ним хмельницький художник Михайло Андрійчук знайомий півстоліття. Мені дуже подобається прекрасні роботи. Я навіть не сподівався побачити такі цікаві рішення. Я знаю, що він багато шукав себе, працював в різних графічних жанрах, техніках, манерах. Ось, а тут, на цій виставці, я відчуваю, що він знайшов свою мову дуже прекрасно. Це його авторська техніка. На виставці представлено 20 робіт. У серії «Ангели» – 11 картин. Пронизані його твори цією любов'ю, яка в нього в душі. А техніка, звичайно, що вона вдосконалюється. І оскільки Борис Михайлович зараз єдиний в Україні, який працює саме олійною пастелю, робиться багато ескізів. Ми бачили ці ескізи. Він перед тим, як зробити вже роботу в кольорі, він масу робить ескізів. І так, тобто по-різному розставляє ці фігури. Потім обирає вже якусь основну ідею і далі допрацьовує її в кольорі. В нього є варіації на різні картини, тобто на один той самий сюжет різні варіації. Постановочних образів. На кожній пастелі Бориса Негоди присутній образ жінки. На мою думку, це душа народу, це душа жінки, душа, скоріше, нації нашої, от зображена. Вона в різних, там, чи вигляді ангела, чи вигляді жінки, чи вигляді Україна, це ж є жінка. Переглянути виставку Бориса Негоди «Метаморфози» у Хмельницькому обласному музеї можна до 15 липня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.